Виставка великодніх експозицій «Розквітай писанку» вже вдруге відкрилась на центральній площі міста. Школярі міста та вихованці гуртків презентували власноруч підготовлені роботи на великодню тематику. Докладніше далі. Учениця 9 класу школи номер 37 Олесюк Діана разом з однокласниками взяла участь у виставці великодніх експозицій. Своїми руками діти, витративши декілька місяців, виготовили різні великодні писанки, випічку, тематичні прикраси, серед яких є великоднє дерево. Це писанкове дерево, це якби символ Пасхи, дерево, на якому ростуть писанки. Ми виготовляли їх з підручних матеріалів, тобто стрічки, бісер, там є і дерев'яні писанки, самі писали писачком. Це взяли участь, тому що це цікаво, це заохочує. Ну і саме в цій виставці є дух самого свята, яке скоро буде. Організатором виставки виступило управління освіти Чернівецької міської ради. Свої роботи представили учні, педагоги шкіл та вихованці гуртків із закладів позашкільної освіти, які були визнані кращими у своїх номінаціях під час відбіркового конкурсу «Розквітай писанко», який проходить в місті вже вдруге. Цьогоріч ми десь так побачили, захотіли це зробити масштабно, знаково для нашого міста, показати всі здобутки, які мають наші навчальні заклади, ті поробки, ті напрацювання, які мають наші школярі, наші педагоги, для того, щоб показати ті традиції, які зберігаються, які примножуються, які розвиваються в нашому рідному місті стосовно святкування Великодня. Переможці конкурсу отримують різноманітні грамоти, а навчальні заклади – грошові призи. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».